друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал «Переможемо разом». Було підтверджено, що декілька днів тому по аеродромах в Старокостянтинові відпрацювали російські кінжали. Це офіційно підтвердили в повітряних силах. Тим не менше 90% ракет наші сили ППО збили хлопці-титани. В той же час, за даними телеграм-каналів, по аеродрому вже вдруге б'ють по наведенню. Адже тактика Залужного давно відома. Нічого з військово-стратегічного резерву не стоїть на місці. Постійно рухається, аби ворог не зміг по ньому нанести удар. Спочатку розвідник Швець, а потім інші зазначали, що по аеродрому та складах Хмельницького били по наведенню Крота. В тому числі і з вищих ешелонів влади. І після цього почали з'являтися повідомлення про те, що Росія у відповіді удари по Москві та Криму може нібито влаштувати провокацію на АЗС або здійснити масований ракетний удар з понад 200 ракет. По заходу нашої країни на авіабазах відправлено доручення готувати до вильоту ряд тушок. Вдень, уночі, увечері можуть бути завдані удари по цілій низці адміністративних будівель у Києві, по портовій зоні та аеродромах. Джерело припустило, що вперше може бути застосована ядерна зброя. Як мінімум два вироби вже знаходяться безпосередньо на одному із зазначених аеродромів. Пише телеграм-канал «Опора». Топор помсти пише, що всі стратегічні полки підняті по тривозі, задіють до 200 пілотів та понад 30 бомбардувальників, все, що можуть підняти в небо за один раз, а також Чорноморський флот. Якщо буде наведення від Крота, якого досі не опіймали, то буде дуже і дуже погано. До слова, свого часу аеродром Жуляни готували три борти для багатьох топ-політиків, які хотіли вилетіти з України. Завадив цьому кривонос. Телеграм-канали пишуть, що топливо з літаків було злито, а полоса заблокована. От цей список перевірити дуже і дуже треба. Хто хотів вилетіти? Єрмака ж у Києві, за словами Лероса, не було 12 днів. Нагадаємо, генерал української армії Сергій Кривонос, який на початку цієї фази російсько-української війни 39 днів командував обороною аеропорту Київ-Жуляни, в інтерв'ю на ютуб-каналі Марка Солоніна розповів подробиці дій на аеродромі. Важливість Жулян пояснюється тим, що це єдиний аеропорт у межах столиці. Якщо б аеропорт захопили російські військові, це б дозволило їм потрапити до центру Києва. За словами Кривоноса, він прибув у Жуляни 25 лютого та побачив дику солянку з різних силових структур, прикордонників, офіцерів та солдатів Національної гвардії, невеликої кількості військових ЗСУ. На моє питання, що робимо? Відповідь: чекаємо висадки російського десанту. Що робимо? Нічого не робимо, чекаємо. Процитував діалог між військовими Кривонос. За словами генерала, оскільки на місці старшого не було, він взяв командування оборони аеропорту на себе. По специфіці попередньої служби у спецназі знав, як захоплюється аеродром, тому знав, як не допустити цього захоплення. У мене був успішний досвід оборони аеродромів. У 2014 році боронив 47 днів Краматорський аеродром, розповів Кривонос. За його словами, спочатку військові заблокували смугу і замінували її. Після цього вони облаштували інженерні споруди та створили систему вогню. Генерал закінчив командувати обороною в Жулянах на початку квітня, коли російські війська відступили від Києва та загроза ворожого десантування була знята. До зустрічі, друзі! Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом!